У читальній залі Виноградівської центральної публічної бібліотеки наразі триває персональна виставка вишиваних картин та ікон мами військового Оксани Миглес. Ідея організувати виставку зараз мене наштовхнула Наталія Коболь. Вона брала інтерв'ю мого сина, який зараз на захисті нашої батьківщини. Мета цієї виставки, я думаю, показати людям красу, показати добро. У мене є дуже гарна картина «Добро в твоїх руках». Не знаю, навірно, позитив, щоб люди якось бачили красу. Роботи представлені на виставці, виконані у різних техніках. Є також бісерні картини та унікальні вироби ручної роботи. Найбільше рукодільниця любить вишивати ікони. Найбільше техніка – це хрестиком. І потім зараз трохи міняю з бісером. Бісер – кругова техніка дуже мені подобається. Пані Оксана каже, в такий важкий час для нашої країни ми бачимо, скільки українських синів і дочок пішло від нас. Тож присвячує свої твори героям, бо вони повинні жити у віках. Ліки для душі. Це дуже приваблює мене в тому, що ти береш білу тканину, канву береш і потім створюєш там свій, викладаєш там свій задум, який ти придумала, або із схемки, або щось з інтернета, і то дуже мене приваблює, щоб побачити кінцевий результат, що там вже вийде, і я ледве-ледве чекаю, щоб прям бачити вже результат того задуму мого. Підтримує творчість пані Оксани і її сестра. Каже, що під час вишивання заспокоюється та завжди молиться. Я дуже пишаюся, що вона знаходить час біля всіх своїх турбот, так, тих домашніх, і вона багато часу наділяє своїй творчості, і це нас всіх дуже радує. Ми їй хочемо побажати, щоб надалі вона завжди була в такому настрої, а ми в свою чергу будемо завжди її підтримувати і бути поруч. Виставка створена, щоб об'єднати творчих людей, які сьогодні поширюють ідею вишивки, та підтримати всіх, хто чекає найшвидшого повернення рідних людей з фронту.